знову новини у файному ранку. Продовжуємо розповідати вам про події в області. Сьогодні, 9 листопада, в День української писемності та мови, жителі Тернопільщини можуть долучитися до диктанту національної єдності. Його проводитиме Українське радіо. Розпочнеться проєкт об 11:00, а текст радіодиктанту читатимуть об 11:30. Координатор проєкту Аліна Акуленко каже, що радіодиктант звучатиме із радіостудії на Хрещатику 26. Також його можна буде побачити по телевізору, слухати і дивитися на сайтах Суспільного радіо і телебачення в інтернеті. Текст готує і диктуватиме Олександр Аврааменко, доцент Київського університету імені Богдана Грінченка. Традиційно цей диктант треба писати тільки від руки, друковані файли не будуть перевіряти. Водночас надіслати роботу на перевірку можна і електронною поштою. Для цього написаний від руки диктант треба відсканувати або сфотографувати. Радіодиктант можна писати і надсилати шрифтом Брайля. Адресу, а також детальні умови диктанту повідомлять безпосередньо перед написанням диктанту. Бригада швидкої допомоги, яку сьогодні о 6:48 викликали на Гаївське перехрестя, ще не повернулася із місця події. Чи є там травмовані, нас повідомлять медики одразу, як їм про це стане відомо. Також сьогодні близько 3 ночі у Бучачі зіткнулися два автомобілі. Травмувалися двоє людей віком 21 і 19 років. В обох медики виявили закриту черепно-мозкову травму, травми колін. Цих людей доставили у Бучацьку районну лікарню. Загалом за добу лікарі швидкої в області 467 разів виїжджали на виклики. У Тернополі 178 разів і госпіталізували 46 людей. За ніч в обласному центрі було 83 виклики і госпіталізували 14 осіб. Про це повідомив старший лікар зміни Ігор Пухальський. І нагадуємо, що сьогодні у Тернопільському педуніверситеті четвертий конкурсний день 8-го міжнародного конкурсу трубачів і валторністів імені Мирона Старовецького. Як повідомив директор конкурсу Богдан Жаграй, о 9:30 розпочнеться прослуховування другого туру конкурсних програм. Це будуть музичні коледжі. Трубачі виступатимуть у залі педуніверситету, а валторністи – в залі економічного університету. Триватиме конкурс до 10 листопада. І на цьому у мене все. Всім бажаю вдалого дня і гарного настрою. І до зустрічі!